Незадовго до моторошного послання з таймером на американську станцію в Антарктиді приїхав легендарний астронавт Баз Олдрін. Невгамовний мандрівник та екстремал планував залишитися з полярниками на два тижні. Але наступного ж дня його та ще одного дослідника терміново евакуюють до Нової Зеландії. За офіційною версією, вони підхопили невідомий вірус. Астронавта вдалося врятувати, а от дослідник помер у лікарні. Невдовзі Баз Олдрін викладає у Твіттер шокуюче зізнання. «Ми всі в небезпеці. Це зло. В Антарктиді відбуваються жахливі речі». Його пост у соцмережах майже одразу було видалено. Проте деяким інтернет-ресурсам вдалося зробити скріншот. Про що намагався розповісти людству астронавт? І хто не дає цього зробити? Якісь істоти, які більш вищого, так скажемо, рівня, чи ми, роблять якийсь захист для того, щоб ми туди не добралися. Якщо ми туди доберемося, то у нас є бар'єр дереалізації, що ми сходимо з розуму. Та однією з найнеймовірніших загадок містичного континенту стала історія так званого ковчега Гавриїла. 11 вересня 2015-го на річницю теракту в Нью-Йорку потужним викидом енергії вбито 15 будівельників при реставрації мечеті в Мецці. Удар був настільки сильним, що зміг перекинути величезний будівельний кран. Причиною назвали сильний вітер та піщаний буревій. Неймовірно, але за кілька тижнів на цьому ж місці гине вже понад 4 тисячі паломників Мекки. Очевидці розповідають, ніби щось схоже на блискавку піднялося з-під землі та почало бити струмом усіх, хто був поряд. Що за потужна енергія виринала з надр планети, досі невідомо. Та найдивнішим видається той факт, що світові ЗМІ намагалися приховати справжні обставини і причину трагедії. Дослідники пов'язують це з особливою подією. Незадовго до викидів енергії у Мецці знайшли ковчег Архангела Гавриїла. У головній святині ісламу, в Мецці, був виявлений один предмет. Ця коробка прямокутної форми. За тією інформацією, котра просочилася у пресу, це нібито предмет Архангела Гавриїла. Тобто такий собі пристрій магічної сили, якась зброя. За древніми переказами, Архангел Гавриїл передав засновнику ісламу ковчег, всередині якого була прихована потужна сила. Мухаммед отримав вказівку заховати його в Мецці, у місці поклоніння, і залишити попередження. Тим, хто намагатиметься порушити спокій ковчегу, загрожує смерть. Коли прокладали підземний тунель, розширювали Мекку, знайшли цей ковчег. І коли його торкнулася будівельна техніка, відбувся розряд енергії. Цей розряд спровокував падіння баштового крану та інші руйнування. В результаті загинуло декілька людей. Коли ковчег повторно спробували дістати, розряд був іще потужнішим. І цього разу вже 4 тисячі людей загинуло. Але далі відбулися ще більш загадкові події, наслідки яких для людства непередбачувані. Згідно священних писань, аби зупинити ланцюг смертей, над ковчегом слід прочитати древні документи з назвою «Настанови Архангела Гавриїла пророку Мухаммеду». Представники ісламу кинулися шукати цей рукопис. Та з'ясувалося, що він зберігається в Росії. Після трагічних подій у Мецці король Саудівської Аравії терміново вилетів на перемовини до Москви, але священне писання йому не віддали. Право першості на володіння ковчегом за собою залишила Росія. І вже 6 грудня 2015 року до саудівського порту Джеддад зайшов науково-дослідницький корабель ВМС Росії «Адмірал Володимирський». Офіційно цей візит мав побутову мету. Нібито човен зайшов у порт виключно для відпочинку екіпажу та поповнення запасів води і продовольства.
Того ж дня на борт російського корабля таємно передали ковчег Архангела Гавриїла. Для охорони цінного вантажу навіть було запущено два військових супутника та надано групу супроводу, флотилію у складі кількох військових кораблів, рятувального буксиру і танкера. Та найнесподіванішим виявився пункт призначення ескадри – Антарктида. Цей ковчег вивезли і сховали в Антарктиді, у печері. Навіщо це було зроблено і чому – невідомо. Але я вам можу сказати так. Архангел Джебраїл Гавриїл на Сході вважається архангелом магії. За інформацією аналітичної агенції Sorcha FAL, 13 лютого ковчег із борту російського корабля переправили на антарктичну станцію «Прогрес». А за кілька днів туди прилетів патріарх Кирило і провів над ним таємничий ритуал. Щоправда, на фото у ЗМІ Кирило нібито просто позує з пінгвінами та насолоджується красою природи. Та насправді, саме у цей час, як твердять свідки, група елітного спецназу переправила ковчег на один із секретних об'єктів в глибині крижаного континенту. Цим секретним об'єктом була одна із антарктичних пірамід. У це мало хто вірив, проте на таємничому континенті дійсно існують піраміди, схожі на ті, які знаходяться у Єгипті. І першими, хто зміг довести їх існування, була група дослідників з Європи та США. Вони і зробили ці фото. Рівні та геометрично пропорційні сторони вражають. Вчені висувають багато версій щодо виникнення цих споруд. Від творіння древніх цивілізацій до іншопланетних баз прибульців. Так чи інакше, повірити у те, що таке могла створити сама природа, важко. Перша згадка про Антарктиду міститься в єгипетських рукописах, де єгипетські жерці прямим текстом говорять, що цивілізація будівничних пірамід і всі таємниці, котрі ми зараз досліджуємо в Єгипті, прийшли туди з південного континенту за волею бога Амона-Ра. Тобто місцем перебування Амона-Ра вказують Антарктиду – найпівденніший континент. То що ж за невідома цивілізація жила в Антарктиді? З якою метою вона розповсюдила піраміди по всьому світу? І чому саме в піраміді Антарктиди вирішили сховати ковчег Архангела Гавриїла, знайдений у Мексі? 12 листопада 2016 року до Антарктиди прилітає держсекретар США Джон Керрі. Офіційно політик мав відвідати дослідницьку базу «Макмерде». Він заявив, що у його планах проникнути якомога далі в глиб маловивченого континенту. Проте очевидці заявляють, що бачили, як Джон Керрі зайшов всередину піраміди і вийшов лише через годину. Досі невідомо, що він там робив і з ким зустрічався. Утім, езотерики мають припущення, ніби Керрі приїздив на таємні перемовини з так званими «хранителями Антарктиди». Хотів домовитися з хранителями про те, щоб заволодіти їхньою технологією – переміщенням в часі. Звучить фантастично. Однак докази такої теорії є у засекречених документах військової розвідки США, які нещодавно з'явилися у мережі. Невідомий хакер зламав систему військової розвідки, викрав секретну інформацію та поширив її на весь світ. Згідно цих файлів, Джон Керрі мав домовитись із хранителями Антарктиди, аби ті за допомогою своїх технологій втрутились у хід виборів США. Хранителі відмовили і попросили держсекретаря негайно покинути материк. Керрі терміново згорнув візит та вилетів до Нової Зеландії, де о 6 ранку наступного дня стався потужний 8-бальний землетрус. Що це? Звичайний збіг обставин чи попередження хранителів непроханому гостю? Стався землетрус в тій місцевості, куди він прибув. І це був знак. Прості люди не можуть і не мають навіть права заходити на територію та брати щось те, що належить тим хранителям.
Однак не всі дослухаються до подібних попереджень. 2017 рік. На одному з американських інтернет-аукціонів на продаж виставлено досить незвичний лот. Це документи та артефакти древніх цивілізацій, знайдені в пірамідах Антарктиди. І ще у 1975 році їх знайшов та забрав із містичного континенту професор Масачусетського університету Габріель Тейлор. Цей лот створив справжній ажіотаж серед покупців і чи не одразу був проданий аноніму за 1 мільйон 600 тисяч доларів. Подальша доля артефактів, на жаль, невідома. Проте конспірологи впевнені, їх придбали американські спецслужби, аби засекретити. Спецслужби або державні якісь служби інші, вони хочуть це зберегти, щоб потім розшифрували, що це. Потім артефакти самі по собі, так би мовити, цінні речі. Їх одиниці залишились, якщо на то пішло. Професор Тейлор передбачав, що спецслужби після його смерті спробують приховати знайдені артефакти та замовчати інформацію. Тому залишив відеозвернення нащадкам, де розкрив правду про секретні експедиції США до пірамід Крижаного континенту. Розповідь Тейлора вражає. У 1975 році професора викликали до ЦРУ і запропонували взяти участь у дослідженні пірамід Антарктиди. Експедиція проходила в умовах суворої секретності. Того року нам вдалося проникнути до однієї з пірамід і зробити ряд грандіозних відкриттів, котрі, на жаль, були негайно засекречені з метою національної безпеки США. До складу тієї секретної експедиції входили спеціалісти з різних галузей, включаючи військових та навіть лінгвістів, що вивчали наскельні написи, знайдені на стінах пірамід Антарктиди. Вони нагадували ієрогліфи. Вхід у піраміду був доволі великий, заввишки близько 20 метрів та мав трикутну форму. Обстежуючи споруду, дослідники знайшли розгалужені проходи, що ведуть вглиб континенту, а також численні приміщення з техногенними артефактами. Під час дослідження внутрішніх приміщень піраміди члени експедиції виявили численні артефакти невідомої раніше цивілізації п'ятиметрових людей-гігантів, котрим ми дали умовну назву «Атланти». Тейлор розповідає, що військовим дали наказ терміново спакувати знайдені артефакти і відправити їх до Вашингтону. До входу в піраміду підлітали військові гвинтокрили, туди завантажували численні скрині із знахідками, а потім перевозили усе це на військовий корабель. Можна лише припустити кількість знайдених артефактів, якщо транспортування тривало аж 3 дні. Тейлор заявляє, що окрім залишків високорозвиненої цивілізації, було також знайдено підземні тунелі невідомого походження. Дослідники переконані, що рештки п'ятиметрових людей та артефакти є беззаперечним доказом існування всередині Антарктиди високорозвиненої цивілізації. Найімовірніше – Атлантиди. Антарктида – це гориста місцевість. Там дуже багато підземних печер, і вулканічна магма через тонку земну кору близько підходить до поверхні Землі. Таким чином обігріваються підземні води, і там утворюється велика кількість підземних печер, де цілком, імовірно, схована древня цивілізація, що мешкала в Антарктиді і пішла вглиб. Та чи можливо, що та підземна цивілізація існує в Антарктиді і сьогодні? Вчені стверджують, що під кригою Антарктиди може існувати й досі невідома нам цивілізація. Вперше про це почали говорити майже півстоліття тому. Подальший розвиток ця гіпотеза отримала в бестселері «Цивілізація під кригою» італійця Барбієро Флавіо. Автор наводить безліч доказів того, що Антарктида була землею легендарних атлантів. Але через зміну розташування материка всі умови для життя зникли,
Причина цього лиха невідома, але зміна полюсів та потоп – це факт. Та якщо Атлантида назавжди зникла під Кригою, звідки беруться все нові і нові докази щодо її існування там і до сьогодні? Це унікальні кадри відомого віртуального археолога Джозефа Скіпера. Він теж зафіксував в Антарктиді величезний вхід у підземелля. Отвір розташований в горах та добре помітний на супутникових знімках поблизу землі Королеви Мод. Вхід має великий розмір, а зверху можна навіть розгледіти дах, схожий на рукотворний. Танення снігу біля самого входу доводить, що з нього виходить тепле повітря. Це свідчить про можливе життя у печері. Хто міг збудувати 20-метровий вхід у підземелля? І що відбувається всередині? Там точно існувала цивілізація, можливо, навіть кілька, дуже багато років тому. Зараз можуть бути якісь такі підземні, підводні, льодовиті, що називається бази, залишки цих давніх цивілізацій, які цілком функціонують. А цей велетенський, найбільший кратер на планеті, зняли американські супутники. Можливо, ця діра – іще один хід до поки невідомого нам підземного життя в Антарктиді? Науковці упевнені, теорія про порожнини під шаром льоду, придатні до життя, цілком реальні. На Землі, можливо, ми не єдина цивілізація. Можливо, є і інші, просто вони, скажімо, мешкають у важкодоступних районах і захищені від нас якимись технологіями.